Конь мій, сказав Господь, не журіться, що будемо їсти, що пити, що одягнемося, про все це побувається погане. Отець же вас небесний знає, що вам усе це потрібне. Шукайте перше Царство Божого і Його справедливості, і все це інше вам додасться. Не журіться, отже, завтрашнім днем. Завтрашній день журитиметься сам за себе, доволі дневі його лиха. Чи ж є між вами хтось такий, хто, що коли син попросить в нього хліба, дасть йому камінь, або коли попросить риби, дасть йому гадюку? Тож, коли ви злі бувши, вмієте давати дітям вашим добрі дари, оскільки більше Отець ваш Небесний, що на небі, дасть дари тим, які його просять.